Добрий вечір вам, малята. Знов до вас прийшов у хату. На ютюбі я, дід Стас, розповім черговий сказ. Сказ про дурника Івана. Відірвався він від дивана, та й пішов такий пихатий Україну визволяти, бо там нацики і бендери людям, що з СССРу, не дають духовно жити. Брашку пити й пики бити. І до того ж малороси зубожіють, як піндоси, і не знають посіпаки, як чудово жить в бараках. Дурень тільки те й уміє, що думкою багатіє. Тож Іван прийшов під Київ, щоб хоч щось навоювати, до чужої вдерся хати. Там скарби, куди не глянь. Повезло же тебе, Вань. Блендер, кавоварка, праска. Добре в гуглі є підказка, що для чого і почем. Домик красним кирпичом эти суки обложили. От хохли, щоб ми так жили. Далі білий унітаз прямо в хаті. Ваня враз з подиву аж газонув, рилом у біде пірнув. Пральна з посудом машина. Дурник в чебаркуль дружині дзвонить. Люся, я хую, здесь вокруг одні трофеї. Ваня брав усе, що бачив, про що знав, про що не знав, навіть іграшку собачу спив. За ділдо сприйняв. Вже зібрався він тікати, взяв ще палку ковбаси. Як побачив, рідна мати, що жіночі труси, не сімейні по коліна, що вдягає його дружина, не замизгані старенькі, а мережеві біленькі. Він білизну став плекати, щось собі фантазувати, у пінг-понг в кишені грати. Раптом грати з його бригади вдарив залпом, і від хати не лишився навіть льох. Так Іван-дурак і здох. Що стосується моралі? Не вкради, як вчать скрижалі. Навіть якщо ти у танку, доля вдарить бумерангом, і за все прийде розплата. Отака хуйня, малята.